Сьогодні ми завітаємо на яскраву світську подію, де точно знають, що з чим носити. А от чи знають українські модники, які хвороби чоловіки можуть носити у своїй калиці? Давайте дізнаємось. Наш проект на фешн-показі. Екстравагантний український дизайнер Жан Грицфельд сьогодні презентує нову колекцію на льодовому стадіоні. А за лаштунками свій модний аксесуар демонструє Валера. Добрий вечір. А чи знайдеться у вас хвилинка? Да. Але чи оцінять гості показу наш медичний тренд? Дуже актуально. Як ви думаєте, що це нагадує? Та голова. Тобто частина чоловіків все-таки думають цією частиною тіла. А ви сумніваєтеся? Це похоже на мозок. Ну, на символ мужської сили. Калика. Прекрасно, бубенці. Мені кажется, що це мужской орган. А може яйця, извините, да? Так, це калитка. Що там всередині знаходиться, як ви думаєте? Це не яєчники. Сперматозоїди вирабатуються. В яєчках, правильно, вони в калиці. А що ще там є? Мало що, сосуди, кров. Потримайте, будь ласка. Всередині калитки є перетинка, яка розділяє її на дві половини, в кожній з яких знаходиться яєчко з придатком, який служить для накопичення сперматозоїдів, і сім'яним канатиком, що постачає кров до яєчка. Але в нашому рюкзаку яєчок немає. А ось що там, дізнаєтеся далі. Давайте спробуємо з вами зіграти в гру, яка називається «Вгадай захворювання». Так, давайте. Насправді я не знаю. Може, я бажаю доставати яйця. Прекрасно. Ну, у мене ідеальний, бачите? Ну, нормально. В принципі, як у мене. Ну, давайте ще раз. Это какое-то плохое. Це шановний варикоцелі. Варикоцелі – це варикозне розширення вен сім'яного канатика. Причинами розвитку такої хвороби може бути вроджена слабкість судинної стінки, надмірні фізичні навантаження та надлишкова вага. До симптомів варикоцелі можна віднести неприємні відчуття в яєчку, біль після статевого акту та зменшення яєчок у розмірах. Опа, клас. Як ви вважаєте, що це за захворювання? О, перекручування якесь, так? Абсолютно вірно. З чим це може бути неприємно для чоловіка, в якого така от проблема? Ну, во-первых, ощущениями, 100%. Які відчуття у чоловіка, як ви думаєте? Скоріше всього, безумно крутить і жити так невозможно. Нужно как-то решать срочно идти к доктору, просто нереально срочно. Симптомами хвороби є сильний біль, нудота, часте сечовипускання та збільшення яєчок. Якщо перекрут буде більше за 180 градусів, може спостерігатися порушення кровообігу в яєчку, утворення тромбів та крововиливи. За статистикою, частіше спостерігається перекрут саме лівого яєчка, а статися це може внаслідок травми. Як ви вважаєте? А це щось захворювання, як ви думаєте? Водянка? Водянка, правильно, гідроцелі. Гідроцели або водянка характеризується накопиченням рідини між оболонками яєчка. Причиною утворення водянки може бути вроджена патологія, травми калитки та промежини або наявність запальних процесів. Основними симптомами гідроцели є збільшення однієї або двох половинок калитки, гострий біль та підвищення температури. На яєчко, навколо нього знаходиться придаток. Це називається епідеміт, запалення придатка. Як ви думаєте, що може викликати це захворювання? Ну, запалення, простуда, якщо запалення. Захворювання, які передаються статевим шляхом, хламідіоз, гонорея, трихомонада, а також гриби і та віруси. Запалення придатка яєчка епідеміт може бути також наслідком ускладнених форм простатиту чи туберкульозу.
Основними симптомами епідедиміту є припухлість в області паху, поява крові у спермі, біль під час еякуляції та сечовипускання, підвищення температури. Як ви розумієте, що за яєчками щось не так? Ну, мабуть, по якимось відчуттям, да, якщо щось болить, або якийсь дискомфорт, або зуб. Прекрасно, а що? Можливо, змінення цвіту. До уролога як часто ви звертаєтеся? Поки не звертаюся. А скільки років? Поки не було потреби. Скільки років вам? 23. Раз в полгода. Раз в полгода, да. Частенько? Примерно. Частенько. Ну, звісно, хочеться же здоровим бути, розумієте? Все правильно. Що ж, про захворювання люди говорять охоче. А от чи знають, як їх виявити? Що ви знаєте про самодіагностику свого чоловічого здоров'я? Я нормально. Знаєте? Так, а самодіагностика – це коли ви самі себе оглядаєте, розумієте, що щось не так, і йдете позачергово до лікаря? Ні, ну, я, знаєте, якщо мені вже 32 роки, я, в принципі, розумію, як воно є на самом ділі. Якщо вдруг якісь змінення відбуваються, я наверняка замічу. А саму методу ви не знаєте? Ні, звісно. Ще нічого. Ну, підійшов, отак зробив і все, а на ні. Мені сталося. Я не переживаю за вас, я думаю, що у вас все буде нормально. Можете просто гіпотетично, уявно ось на цьому макеті показати, як потрібно робити діагностику? Треба помацати. І? Виявити якісь новоутворення. Ага. І сказати хлопцю, нехай йде до лікаря. Дарма українці недооцінюють самодіагностику. Адже за статистикою кожної години одному чоловіку у світі ставлять діагноз «рак яєчка». І один чоловік помирає від нього щодня. Але гарна новина полягає у тому, що за раннього виявлення хвороби шанс вилікуватися становить 99%. Бажаєте дізнатися, як нащупати реальну проблему у своєму мішку? Дивіться в наступному випуску.